Пластуни в Україні мають на меті виховати гідну молодь. І сьогодні до нашої студії ми запросили людей саме з нашої дніпровської організації пластунської. Отож, і не лише ви прийшли самі, ви принесли нарешті на нашу програму Віфлеємський вогонь. Він дістався до нас, і ми дуже щасливі, дякуємо, що ви це зробили. Така особлива у вас місія сьогодні. Отож, я з радістю представляю наших гостей. Це Ганна Юрченко, координаторка акції «Вифлеємський вогонь миру в Дніпрі», і Богдан Репан, пластун. Тож, привезли. Принесли, та всім доброго дня. У нас амбітна мета, ми не просто виховуємо гідну молодь. Ми між собою говоримо, що ми виховуємо майбутніх провідників суспільства. Розумійте, як хочете, так? І ну, конкретно перед Різдвом, крім підготовки вертепів, колят, всього іншого, у нас традиційно вже 30-й рік поспіль скаути України і конкретно пластуни, так? Від міста до міста, від вікна до вікна розносять Вифлеємський вогонь миру. Зароджується він, як можна зрозуміти, на місці народження Христа, тому це перед Різдвом. Потім різними шляхами потрапляє до Австрії. В Австрії вже перебирають українські скаути, в тому числі пластуни. Перевозять до Києва і або з інших міст їдуть у Київ, перебирають собі. Або залізницею мандрує Україна, так і на вокзалі його треба перейняти. Додатково і вкотре дуже дякуємо працівникам вокзалу Дніпра, які цього року о 5-й ранку перейняли цей вогонь. А ми вже були у них, бо о 5-й ранку – це ще комендантська година, ми би не встигли. Так? І без них би ми не впорались. Ну і далі марафон роздачі вогню. В тому числі принесли його вам. Дуже вам дякуємо. Програма «Фреш» щиро висловлює вдячність за те, що ви дістали, доправили, що ви отак от зранку приїхали туди, забрали і вже потім мали можливість усім його подарувати. Ось про цю акцію і про ту особливість, яку несе з собою вогонь. Ось я, Богдана, хотіла тебе запитати. Він для тебе що означає? І чому саме таку місію, от зараз вона така величезна, ця місія, ти вирішив також взяти на себе? Вифлеємський вогонь миру, він завжди важливий. Тобто він важливий і в мирний час, але ще більше він важливий в час воєнний. Вифлеємський вогонь миру, він наразі є символом взаємодопомоги і миру. Тобто він як вогник в кінці тунелю, який показує нам, що війна колись закінчиться. Це буде невідомо коли, але все одно близько. Вифлеємський вогонь, він підтримує бойовий дух наших воїнів, бойовий дух наших лікарів і волонтерів. І Вифлеємський вогонь – це мир. Так, а пані Аню, а скажіть, будь ласка, ось ви цю акцію ось кожного року проводите, так? І вже скільки разів от вам вдавалося передавати вогонь Вифлеємський? Це, мабуть, особливе якесь таке значення? 30 років в Україні, біля 10 років в Дніпрі, пластуни беруть в цьому участь. Я з своїм гуртком минулого року доєдналась до цієї акції. На жаль, цього року мої дівчата майже всі в інших країнах, і тому вони передають вогонь там. Я з усіма іншими, в тому числі з Богданом, якого є своя виховниця, але я кажу, дайте мені дитину. От, переносимо, а координаторка так, координаторка я вперше. Бо ну, хтось мав це зробити, так в Дніпрі нас не так багато лишилося. І цього року це складно робити, бо нас в місті мало, ну, набагато менше, ніж минулого року. Минулого року на всіх навіть не вистачило локацій, цього року нас на всі локації не вистачить. Плюс додались такі локації, як, наприклад, в перший же день ми стартували з волонтерський штаб допомоги матері дитині при вокзалі. Вчора я з новаками була в шелтері переселенців з Луганської області, так? Плюс ну, дуже просять і дуже важливо принести в госпіталі набагато більше у нас тепер військових. Так? Ми і минулого року передавали військовим, але цього року це ще важливіше, їх ще більше. Батьки, мами наших новаків, юнаків воюють.
наприклад, ну і хочеться ж не просто свічку передати, так? До свічки треба ще щось, як мінімум, якісь дитячі малюнки. А гурток Богдана вигадав дуже цікаву штуку. Ну, будь ласка, Богдан, розкажи. У нас є акція, називається «Несемо світло, земне і небесне». Це передача Віфлеємського вогню на фронт, але це не тільки Віфлеємський вогонь. Ми передамо батькам пластунів, які зараз знаходяться на фронті, комплекти, в яких свічка пропала. До Різдва? Так, до Різдва. Угу. До Нового року, до Різдва, тобто взагалі до різдвяних свят зимових. Там свічка з перепалена від Віфлеємського вогню. Там різна допомога, тобто дрібниці, такі як грілки для рук, які потрібні в зимовий час на фронті, цукерки і світильники, вироблені власноруч. Угу. З батареї, якісь сірникової коробки. Угу. Дуже проста технологія, але дає світло на дуже довгий час. Особисто я перевіряв, що ця конструкція світить 2 тижні. Працює. Бачиш, як добре. Тобто все це можна. А як передаєте? Вогонь потім просто запалюється свічка, будь-яка, так, яка у вас є? Так, абсолютно будь-яка. Специфіка цього вогню, на відміну від благодатного, що його можна гасити, так? Ну, звісно, треба дбати, щоб от конкретно цей в лампадці, щоб він не гас, та то який ми стартуємо. А надалі, якщо там вітром задує чи ще щось, це не катастрофа, це не біда, бо будь-яка запалена свічка, вона вже несе в собі частинку цієї святості. Ми відкриваємо лампадку, перепалюємо свічку. У вас тут з пожежною сигналізацією яка ситуація? Та все добре. Ну, тобто, може, і спрацює, звичайно. От зараз перевіримо, наскільки добре. І от виходить оця маленька свічка, це вже персонально по програмі «Флеш», «Віфлеємський вогонь». «Флеш» передали «Віфлеємський вогонь». Ось він, я зараз покажу, можна так, я візьму в руки. І покажу, ось як він перейшов до нас. Подивіться, така гарна, святкова, звичайно ж, це та свічка, яка несе мир, несе злагоду, благодать. І, звичайно ж, ми повинні розуміти, що це така передача тепла ще, окрім усього решта, що може бути спорідненість між людьми, любов і усе, що може нести. Це передача, в тому числі, надії. Наприклад, вчора в тому шелтері там ми передавали представникам адміністрації Луганської і, в тому числі, дітям. І ті люди, які займаються з дітьми, виховати в цьому шелтері, так, вони прям наполегливо от до кожної дитини підходили, ці свічки казали: тримай, загадуй бажаннями, всі повернемося додому. І от так от прямо ту свічку, і обов'язково, щоб кожен, обов'язково, щоб, от, бо ну, мрії мають таку здатність до здійснення, якщо їм допомагати. Звичайно, так і буде, так. І ось ми тепер бачимо ще не просто це, так, а тут є ще й листівочка невеличка. Інформація. Ось ми можемо тут, запалив собі вогонь любові і добра. Ось тут ще й написано про нього, і тут написано ще й кому, тобто ця свічка може передаватися саме з такою листівочкою. Ось так вона виглядає. І тепер практично кожен від вашої свічки теж собі може перепалити частинку цього вогню і таким чином збільшувати, множити і передавати. І передавати. А з приводу того, як потім бути, ну от як скільки може горіти він, і чи на наступний рік як знову з'являється? Ну, на наступний рік ситуація повторюється з Вифлеєму до Європи по різним країнам за допомогою скаутських лампадок. От, і так і з року в рік, це така, ну, ми між собою кажемо, що це, напевно, найтепліша наша акція. У нас дуже багато пластових акцій, дуже багато різних заходів для дітей, для дорослих, як не дивно. От, хоча це молодіжна організація, так, але хто сказав, що ми всі після 18 років перестаємо бути молоддю. От, і так от з року в рік ця акція, вона повторюється, вона, в неї будуть, сподіваюся, інші координатори, дасть дітей за цей рік, обов'язково всі повернуться, і ми знову понесемо ось цей вогонь. Свічки. Так, звичайно. А Богдане, ось чому саме пластуни? От як ти думаєш, чому їм випала така можливість передавати вогонь? Пластуни – це найбільша скаутська організація України, і це найдавніша скаутська організація України. Тому що пласт був створений на 4 роки пізніше загального скаутингу. І пластуни, серед пластунів дуже багато великих людей. Ось дуже багато воїнів, які вже коли вийшли з пласту, стали воїнами. І пласт завжди передає добро, незалежно від часу року.
А ось для тебе, що це означає? Ну, ти, я знаю, що ти так завжди боровся за все, так? За все добре. Я дивлюсь просто і розумію, що ти, мабуть, якусь іншу місію в собі, ну, шукаєш, і ще, окрім цієї, і ще якусь велику. Ну, яка, на твій погляд, яку місію тобі хотілося б відзнайти, передавати людям, і взагалі до чого ти намагаєшся йти в цьому житті? Я хотів би бути інженером. Наразі, оскільки є війна, я певний проект виконував за конкурсом, який влаштувала Київська політехніка. Я з другом Михайлом, який також з Дніпра, але він зараз знаходиться у Львові. Ми зробили систему скидання бомб для дрону. Ага. Вона не зовсім працювала так, як ми хотіли, але все одно ми зайняли передостаннє місце в конкурсі. Чудово, попри те, що проти нас конкурували студенти. Угу. Тобто ти, можна сказати, що вже так наполовину готовий, щоб бути інженером, так? Ну, ні, скільки ж ще років тобі треба для того, щоб вже надолужити повністю знання на відмінно і стати справжнім інженером? І відмінним інженером неможливо бути ніколи, треба вчитися все життя. Тобто на якихось початкових рівнях, рівень навчання і якісь уже дрібні проекти виконуючи, я вже можу і зараз. Але щоб стати ідеальним інженером, це неможливо, треба вчитися все життя. А конструкцію цього ліхтаря, який у військовому передаєте, це ви вигадали? Ні, це блогер в інтернеті створив цю конструкцію, але я її вдосконалив, я вигадав, як її перемотати скотчем, тому що та конструкція, вона була неударостійка. А через те, що зараз на цій конструкції багато скотчу, вона під час перевезень не страждає і не вимикається. Угу. Так, ну бачиш, багато таких у тебе вигадок, які працюють, які зараз потрібні людям. Тобто ти таку відповідальність відчуваєш. Угу. Я думаю, що все вийде. Тим більше, бачите, так виховники такі зараз у пластинській організації, які можуть дати щось іще. Ну ось як вам працюється з такими ініціативними людьми, які дуже хочуть щось робити? Ну, можливо, це зараз прозвучить трохи пафосно, але ми любимо всіх дітей, ініціативних і ні. І специфіка, власне, пластової методи в тому, що ми вчимося разом з ними, і діти вчаться одні в одних. Та? Це ну, не так, як в школі вчителька там відмінницю садила займатися з двішницею, та? Чи там відмінника з відмінником. Так? Тут діти самі по собі, вони бачать приклади інших, вони бачать приклади свої, і ми ніколи не порівнюємо дітей між собою. Так, ми порівнюємо сьогоднішнього Богдана з вчорашнім. І якщо сьогоднішній Богдан хоча б на піщинку кращий за вчорашнього, значить уже Богдан молодець. Так? Ну, Богдан, звичайно, Марійка, так. Іванка і так далі, тому і от купа інших імен. От якщо вони кращі, якщо ми доклались до їхнього зростання. Всі ж діти особливі. Кожен у чомусь своєму, мабуть, так. От Богдану щось одне подобається, іншим діткам щось інше. І справді тут, мабуть, нема такої конкуренції у вас, а просто дружба, взаємоповага, мабуть, цього більше, так? В пласту тут дружня обстановка. І ми вчимося один в одного. Пласт – це… Чим хороший пласт? Тим, що, ось, припустимо, в технічному вузі є тільки інженери, а в пласті є всі. Є медики, є інженери, є природознавці. І можна створювати надзвичайно великі проекти, тому що тут, можна сказати, є спеціалісти всіх фахів і люди, які цікавляться дуже багато чим. А ти вже продумував, так, якісь такі грандіозні проекти, куди можна було би залучити інших людей різних спеціальностей? Так, щоб це працювало? Ну, наразі поки що таких проєктів ще немає, але з пластунами, я ось повторюсь, те, що ми робили з другом цю систему скидання бомб, і інші, і зараз працюють волонтерський штаб Дніпра, Станиця Пласт Дніпро, тобто, і це ще з лютого, ще з перших днів війни, цей волонтерський штаб почав працювати для того, щоб передавати допомогу солдатам. Це з різних джерел отримуємо цю допомогу, і Дніпро зараз, Пласт Дніпро виступає перерозподільчим хабом, який видає допомогу тим військовим, які це зараз потребують. Так, це зараз дуже важливо. Пані Аню, скажіть, з приводу роботи у війну, ось як Пласт себе зараз показує, і що вам вдалося зробити, от, на ваш погляд, важливого? Ну, ми виховна організація, так? Ми займаємося тим, що виховуємо провідників суспільства. Зрозуміло, що 24 лютого і до того, і особливо 24-го, дуже багато з нас стали до лав Збройних сил України, до різних формувань. Нацгвардія, Збройні сили, Добробати. Ті, хто
не пішли воювати, це не означає, що ми не, ну, що ми не воюємо тут у себе. Як каже Богдан, ми стали великим хабом, ми стали великим волонтерським таким, ну, структурою та волонтерською. Причому Київ, Львів, Варшава, Луцьк, усі інші міста також, але в Дніпрі дуже багато, ну, все, ну, дуже багато всього сходиться до самого Дніпра, так? І не тільки щодо пластової допомоги, щодо іншої також. Тому тут напевно, що зручніше. Але ми не забуваємо про юнацтво наше, про новацтво. Ми продовжуємо займатися, ми продовжуємо тримати контакт з дітьми. Благо, сучасні технології дозволяють підключити Польщу, Німеччину, де там ще мої дівчата, Україну, і зібратися хоча б в Зумі. Богдановин гурток, напевно, теж має сходини, бо, ну, так чи інакше війна закінчиться, і нам треба буде жити далі, відновлювати, відбудовувати. Ну, але дуже багато перепрофілювалося саме на волонтерство в загальному розумінні цього слова. Так? Бо від початку в Пласті ми не отримуємо зарплатню. Так? Це волонтерство від початку. Але от на військові рейки волонтерство перебудувалося і дуже швидко саме в лютому. Ну так, звичайно, що потрібно все і одразу, і треба з того, що є, переформувати дуже швидко. І ви отак успішно це робите, і багато чого вдалося вже на сьогодні, так? І ось з прикладу і хабу, і з прикладу того, що зараз є як волонтерська організація, так? І з того, що ви, яку місію несете, і як можете виховувати людей, ну, дітей, підлітків, так? Це дуже важливо наразі на сьогодні, тому що, ну, не всі батьки зараз можуть це робити, так? Багато батьків зараз хтось воює, хтось, можливо, не може, хтось зайнятий, а ви от якраз взяли на себе таку місію, таку відповідальну місію. Це така виховна місія, яка допоможе дітям ставати кращими в цьому суспільстві. Хто як не ми, так, звичайно ж. Ну і наостанок хочеться почути від вас побажання для українців, для нас. Будь ласка, Богдане, давайте з вас почнемо. Я хотів би побажати українцям залишатися під час війни. Українці дуже гарно згуртувалися. І українці під час всіх бід згуртовуються. Але якщо ми зможемо згуртуватися, я ось бажаю українцям згуртуватися, якщо ми зможемо згуртуватися в мирний час, Україна стане дуже великою країною. Безперечно. Так, будь ласка. Я нам бажаю, скільки там, нас 40 мільйонів, так? Я нам бажаю 20 мільйонів пластунів, і це буде успіх, так? Але якщо, ну, це теж було серйозно і щиро, але, ну, перемоги, всі бажають перемоги, а потім уже миру, так? Бо без перемоги його не буде. І не втратити, так, не втратити оцього відчуття згуртованості, те, яке в нас є. Ми будемо лаятись, по-любому будемо лаятись між собою з різних причин. Ми зараз, бо, ну, інакше це буде не про українців, так? Але гуртуватися, не забувати про те, що ми вже вистояли, так? Інакше бути не може. І кожного дня ставати краще, ніж наша вчорашня версія. Ось так. А знаєте, ми кожного дня також про це думаємо. Якщо ми змогли згуртуватися, так, якщо ми, незважаючи ні на що, там, які були б інтереси, які б там думки і все решта, але ми згуртувалися. І в нас це вийшло, то я думаю, що в майбутньому, якби ми тримали це, ось це те, про що ви говорите, то ми б взагалі були найсильнішою нацією в світі. Я думаю, так. Куди? Дуже дякуємо вам, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Дякуємо за Вифлеємський вогонь, який потрапив на програму «Фреш». І це взагалі така велика, чудова місія. І сподіваємося вас побачити, звичайно ж, з іншою. У вас є багато місій, які ви можете принести до нас і ділитися нею з нашими глядачами. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.